І в столиці урочистості з нагоди Дня Соборності очолив президент. Петро Порошенко разом з дружиною поклав квіти до пам'ятника Тарасові Шевченку. І разом із главою держави участь в церемонії взяли голова Верховної Ради, міністри та інші посадовці. Пізніше вони поклали квіти до пам'ятника Михайлові Грушевському. І далі глава держави відвідав виставку «Українське коло», яку з нагоди Дня Соборності України та 100-річчя проголошення незалежності УНР відкрили у музеї історії Києва. І, як очікують, просто в ці хвилини президент бере участь у зібранні з нагоди свята в столичному українському домі.